Ну от, уважно придивляємося до цього механізму, до цього редуктора. Як ви бачите, є привод. От у того. О, є привод. На виход у нас йде такий флянчик. Є така шестерня. Ну, хтось її в свій час приварив. Ну, я так думаю, що легенько можна було при бажанні відрізати і зняти його. О, дивимось на нього. З цієї сторони ексцентрик такий стоїть. Якщо уважно придивитися, є. О. Ну, відповідно, купа кришок стоїть. І в нас є ще ось, бачите, один. І ось другий. Це вимикачі. Якщо їх вимкнути, то нічого не буде крутитися. О. Оцей вмикає цей флянчик. А оцей вимикач, о, вмикає цей ексцентрик, що там стоїть, і цю шестерню. Ну, я так бачу, що тут кришки стоять, що при бажанні ще можна, якщо його трошки розібрати, то можна було б і наробити волів. Що в нас виходить? Якщо ми крутимо оцей привод, ну, тут же масло холодно, застигло, бачите, в нас крутиться... Все. О, і навіть той ексцентрик крутиться. О, тільки тяжко в одному крутити. Так що у нас виходить? При чотирьох обертах цього основного вала ми получаємо... вибачаюся. При семи обертах цього вала ми тут получаємо чотири оберти. Тобто майже в два рази понижує. Потім при... І, так, ми бачимо, 7 обертів цього вала, маємо 4 флянца. Потім при 4,5 обертах цього ж самого вала маємо тільки один оберт зірочки, тобто пониження в 4,5 рази. І разом з зірочкою цією крутиться отой вал. Ексцентриком, який зроблений. Так він теж при 7 обертах цього основного вала дає 4 оберти на виході. О, ну тут все гарно. Він, я дивився всередину, тут всі шестерні як нові. Тільки що, оце єдине, це вухо зломане. І просто я так прикидаю, якщо це привід від кардана робити так, то тут можна шківи чіпляти, чи зірочки, все що угодно. Або ж, якщо тут поставити шків, о, тут шків, робити на нього привід, от так, шківом крутити, то тут виходить два гарних виводи на кардан. Можна той вал, якщо переточити, бо корпус є, корпуси є, дивіться, можна вали виводити які угодно. Бистріше всього, що мені здається, отут в нас один до одного. Ну, я не розбирав, не дивився, там все підшипники, ну, це ще... Радянська штучка. Так от мене цікавить. Може все-таки хто знає, від чого це? До чого воно кріпиться? О, ну ось о, піддон швидше всього його. О, і воно стояло, певно, що можливо... Ой, блядь, зараз перевернеться, ще впаде все. О! О! Воно, можливо, стояло і так, але ролі не грає. Якщо в ньому буде заляте масло, воно в будь-якому положенні буде розляпуватися і все буде змащено. Так от, ну ось о, є два місця для кріплення. Третє і четверте зломане. Ну я так думаю, це радянський чугун, він повинен варитися. При бажанні можна кріплення зробити, це не проблема. О, так от мене цікавить, хто що може сказати про цей редуктор, від чого він? І основне цікавить, яка потужність до нього підводилася і яка потужність з нього знімалася, щоб знати, на що його можна використати. Бо я його вже надибав в себе в кутку і бачу, що з нього треба щось зробити. Хто що підскаже? Може, хтось його впізнає в лице. І я надіюсь, що з нього буде толк. Як не мені, то комусь. О. Ну,
Успіхів нам в нашій нелегкій праці. Ми переможемо. Слава Україні!